Привет, друзья! Сегодня о гимне Украины. Предыдущий ролик был про герб Украины, там много интересного, кто захочет, посмотрите. Сегодня гимн Украины. Тоже достаточно много интересного я узнал из фильма, который демонстрировал канал президента, насколько я понимаю. Пятый канал – это канал президента. И вот там вот два этих фильма про украинскую символику. Начнем. Затвердженим є лише перший куплет і приспів. Повний текст гімну офіційно не затверджено і до сьогодні. Достатньо странне таке заявлення. І, допустим, насчет герба я там не показував, але теж як-то мені так... Герб теж не согласован, не закреплен. Герб временний. В Конституції указано Україні, що герб, який зараз є, трезубом временний. Ну, меня как-то немножко удивило, но подумал, ну, мало ли, по-всякому бывает. Ну, и гимн тоже, ну, не то что временный, но утвержден только один куплет. Отже, мы не имеем официально затвердженного полноценного герба. Есть, так бы мовити, тимчасовый вариант. Ну, вот так вот. Польский историк Ян Длугош пише, що руські лицарі співали під час бою псалом, що на довгі роки зробився польським національним гімном. Что-то я не понял. Какие русские рыцари? И типа русские рыцари придумали гимн Польши. Понимаете, тут сложно судить, где правда, собственно. Но по моим данным, это было в Петербурге. Ну, на протяжении всего фильма это как бы фигурирует, что как бы не точно известно, как бы вроде как так. Но это уже началось обсуждение, как придумывали сам гимн. В самом фильме достаточно много информации, какие вообще были варианты, ну, в принципе, возможные варианты гимна, там, ну, различные. И вот сейчас подошли к тому, что вот, как придумывали сам гимн. В певній мірі, звичайно, це дуже класно, що гімн України інспіровано таким бойовим кличем, фактично, легіонів польських, і нічого я тут поганого не бачу в такому запозиченні. Тобто гімн України – це переділений гімн Польщі. Так, якщо вкратце. Що би сказали українські націоналісти? Пречистая діва мати руського краю. Какого русского края? Почему русского? Пречистая диво мати русского краю. Опять русский край? Слухайте, ну прекрасна бойова пісня. Не гірше, ніж польська. Що значить не гірше, чем польська? У Львові було засновано головну руську раду, яка прийняла за національний гімн «Мир вам, браття» на вірші отця Івана Гушалевича. Мир русинам. Каким русинам? Какая русская рада? В Львове 1848 год. Русины жили. Куда дели? Откуда пришли украинцы? Что-то я ничего там не догоняю. Подождите. И типа вот один из вариантов. Гимн уже вроде как был, да? В Львове, вполне официально. Я думаю, що це могло бути? Це могла бути пісня, придумана сербськими студентами, які жили в Києві в той час. Я навіть писав Сербію до музикознавців, щоб... В общем, взяли за основу польський гімн, додали туди із сербського гімна. Останнім часом питання про малоросійську літературу... Малоросійська література, нічого. Старогромадівці, от вони спробували створити фейк такий на сила поезії Шевченка, чи авторитет Шевченка був вже досить високий в таких колах. Смисл в тому, що популярність цього произведення пішла від того, що, ну, от мені самі говорять, що запустили фейк, що це Шевченко написав. На самом деле, це от студенти якісь. Опустили такий слушок, що, типу, це Шевченко. І, як би, Шевченка. Ну, а мелодію яку будемо брати? Польську чи сербську? Виходить, що і на такий манір можна співати. Та, можна і на сербську, і на польську. Яка там українська? Насправді, не знаємо, чи писав Лисенко мелодію, чи ні. Що не знають, я, як би, взагалі, не... Отець Михайло Вербицький
писав музику для першого українського професійного театру «Руська бесіда», грав на гітарі. І сьогодні дослідники не можуть дійти згоди, чи було ще не вмерла покладено на музику як романс, чи все-таки як хорову композицію. Тут я не знаю, то ли це був романс. Та типу офіційно вважається, що музику написав от этот Вербицький. І воно нагадає нам літургію. Присутньому на святі єпископу Томі Полянському. І ко всьому прочому, этот мужик, который считается, ну, что написал стихи, ой, стихи, говорю, музыку, он католический священник. То есть гимн Украины, музыку гимна Украины написал католический священник. Східники співали по-своєму, а з заходу західники по-своєму. Ну, в смысле того, что как бы... Что как бы... Нічого не понимаю. Дійсно співали новоскладену пісню на сербську мелодію. А вже у пізніших виданнях публікували паралельно дві версії – так звану східняцьку і західняцьку. В общем, ніхто не знає нічого. Какая, кто... Приспів. Через майже 1,5 літ знову зустрілися... А це буде цікаво, да? Видели там луну, па? Так я так понял, що герб протянули, пронесли, как бы, ну, при революції, потом ОУН, и потом приняли так же самое и гимн. При революции он там как бы был, ОУН его тоже как бы протянули, при, ну, и продавили, я так понимаю, в 91-м году. А народ где? А народы кто-нибудь спросил? Адже нагадаємо, що Конституцією затверджено лише перший куплет і приспів. Да, утверджен тільки один припів. І справді, сьогодні майже забувся оригінальний текст зі словами про Залізняка, Трясила і Хмельницького. Я вже взагалі нічого не розумію. Вже забилися і первоначальний текст. Вже як би така і... Ну, в общем, как бы вот так вот. К чему это все, вообще все вот это вот? Я не понимаю. Ну, вот зачем это все? Кстати, вот насчет гимна. Там они показывали, там столько народных песен, красивых, хороших. Там была казачья молитва. Красивая и по теме, как бы, и про казаков, и про родину. Там, ну, как бы, ну, то есть, в принципе, как бы, мне надо было... Какие-то студенты, ну это уже всем известно, студенты, то что по факту, студенты собрались, выпили, давай придумаем гимн, давай. Взяли, короче, польский гимн, чуть-чуть переделали, добавили сербскую мелодию, и получился гимн Украины. Ну, вот это все зачем, в принципе, вот смысл какой, я не понимаю. При том, что все знают, что, ну, буквально до 20 века все считали себя русскими, там, русинами. И зачем все это? Я, по крайней мере, я не понимаю, зачем простым людям это? Там, у кого какой интерес при Австро-Венгрии или там при Советском Союзе, я еще могу понять. Но людям-то это зачем? Что государство может дать людям? Всем пока.